Рензера на Каоден. Раніше ви бачили тільки одну ідеальну сторону програми. Всім привіт. Всім привіт. Це Орел і Решка шопінг. У суботу ми покажемо її іншу сторону. Не орі так сильно, Антон. Ексклюзивно на К1. Я Марія Макова. Усе, що залишилось поза ефіром. Якщо у мене хвостик не стоїть, мені потім треба говорити. Орел і Решка шопінг. Невидане. Стоп, давайте дублі. У суботу о 18:10.